У Китаї почало обшукувати кожен автомобіль, що в'їжджає до Пекіна. Такі перевірки поліція запровадила після інциденту на центральній площі, який влада назвала терактом. Позашляховик влетів у натовп і вибухнув. П'ятеро людей загинули, 38 поранені. На машині були уйгурські номери, тож одразу на ці громади почалися облави. Кілька десятків людей затримали. Представники етносу кажуть, що після теракту їхнє життя у столиці стало нестерпне. Ми всі дуже засмучені. Тепер усі думають, що всі уйгурці – злочинці. Щодня нас обшукує поліція. Нам ніхто не здає помешкання в оренду. Але ми прості продавці і не маємо відношення до того теракту.